Добрий вечір. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі у випуску ви побачите. Анонсована в четверте розводка трьох миколаївських мостів відбулася. У Миколаєві тарифи на теплопостачання знижені не будуть. Трьох учасників конфлікту, який стався біля спорткомплексу «Зоря», затримано. Анонсована четверта розводка трьох миколаївських мостів відбулася. З акваторії Миколаївського суднобудівного заводу вийшов середній десантно-штурмовий корабель Юрій Олефіренко. Розводка анонсована на 12.00. Об 11.45 рух транспорту на Ангульському мосту вільний. Пішохідний міст на цю годину вже розведений. Корабля у полі зору ще немає. Об 11.50 патрульні поліцейські прикривають дорогу на міст з обох сторін. За інформацією інспектора патрульної поліції Івана Біди, на Ангульському та Варварівському мостах задіяні по 4 екіпажі поліції. Контролюють рух транспорту. Не на камеру говорить, на тимчасові незручності водії реагують спокійно. Після перекриття дороги міст розводять. Угол відкриття крила. Кут відкриття крила ми задаємо самі, в залежності від того, наскільки високе судно проходить. Сьогодні кут відкриття крила був 45 градусів. О 12.10 Юрій Олефіренко виходить з акваторії суднобудівного заводу. Веде його буксир. Я думаю, ми будемо більше. Подивитися на розводку Інгульського мосту разом з хлопцем прийшла 22-річна Вікторія Бузинська. Дівчина з Кривого Рогу. Каже, вражена. В рідному місті такого не бачила. Для мене це не перевершено. Такі емоції взагалі дуже класно. Я з іншого міста, в мене такого немає, тому для мене це щось непередаваєме. Найбільше мені подобається те, що моста немає, просто його немає. Як це так? Це щось дивне. До суднобудівного заводу на капітальний ремонт корабель зайшов влітку 2019 року. За словами директора підприємства Валерія Калашнікова, на сьогоднішній день усі роботи виконані. Вихід корабля вперше був запланований на 26 листопада 2019 року, проте тричі скасовувався. Була задержка, ви, мабуть, всі звернули увагу, що ми... Була затримка. Ви, напевно, звернули увагу, що ми кілька разів замовляли розведення мостів, але в останній момент виникали проблеми з головною машиною правого борту. Була там сукупність технічних проблем. У підсумку, ми їх всі вирішили, все виконали. Позавчора всі головні машини, ліві і праві, пред'явлені як замовнику військово-морським силам, так і військовій прийомці. Прийнято, підписаний документ, замовлення виходить. Від Ангульського мосту корабель рухається в напрямку Варварівського. Далі попрямує до міста Очаків, де відбудуться ходові випробування. За ними спостерігатимуть представники заводу, які знаходяться на борту корабля. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом поточного року опалювального сезону тарифи на теплопостачання у Миколаєві знижені не будуть. Про це повідомили заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Сергій Бородай та директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Ганна Рубанська орендує двокімнатну квартиру на проспекті Центральному. Площа житла – 45 квадратних метрів. Минулого тижня отримала квитанцію за теплопостачання на суму 2600 гривень. Зробили перерахунок 200 гривень, вийшло до сплати 2400 гривень. Це дуже велика сума, там весь будинок шокований, всім зробили приблизно такі нарахування. Ганна Рубанська живе з двома дітьми. Жінка говорить, температура у квартирі не підіймається вище 20 градусів, а ціна за опалення підвищилась настільки, що немає можливості сплатити рахунок. Я вважаю, що це неадекватно, я не можу зрозуміти, чому воно різко стало вище. Я бачу просто, що щороку підвищуються ці тарифи, а послуги не стають кращими. Люди скажуть це просто скрізь. Я просто не можу сплатити цей величезний рахунок, моєї сім'ї немає таких вільних коштів, я не розраховувала на такий платіж. І все-таки я сподіваюся, що це якась помилка і такий громадський резонанс зробить свою справу. Тобто будуть перераховані нам, якийсь перерахунок нам все-таки зроблять. І до того ж, просто мені нема чим зараз заплатити, я буду чекати якихось змін.
Перший заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Сергій Бородай говорить, у період з листопада по грудень 2018 року споживачам було нараховано майже 105 мільйонів гривень. Цього року – понад 96 мільйонів, тобто на 8% менше. Сума за листопад була нарахована за середнім значенням, але потім, після аналізу показів лічильників, з'ясувалося, через зниження температури абоненти спожили енергії більше, ніж прогнозувалося. Склалася ситуація, що в листопаді місяці ми не дорахували реального споживання того, що було фактично в наших споживачів. Тому в грудні, коли ми отримали реальні покази лічильників, ми вимушено зробили донарахування за листопад місяць, і ця сума у нас пішла в нарахування грудня. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, порівняно з минулим роком послуги здешевшали. По «Облтеплоенерго» фактично платіжка по квадратному метру прийшла на 9% менше, ніж у грудні минулого року. Нарахування були на 10% меншими. Незважаючи на постанову Кабінету міністрів номер 1082, згідно з якою теплопостачальники у разі зниження ціни на газ могли перераховувати квитанції, цього року такого точно не буде. Постанова 1082 каже, що теплопостачальні організації можуть передивитись тариф, зменшити на ціну діючого газу. Але, враховуючи те, що ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» є ліцензіатом Національної комісії, тарифи, які ми застосовуємо, не можуть бути іншими, ніж ті тарифи, які нам прийняла Національна комісія. Трьох учасників конфлікту, який стався біля спорткомплексу «Зоря», де поранено двох людей, затримали. Особу ще одного нападника встановлює поліція. Клавдія Василькова – продавчиня у кіоску. Говорить, ввечері почула хлопки, подумала петарди. Це ж все там було. Бачите, там, де це все обв'язано. Тому не дуже так все було видно. Потім виглянула, дивлюсь, хлопці. Ну такі вже дорослі, років зо 20. Не те, що малолітки якісь. І зрозуміла, що щось відбувається. Продавчиня говорить, працює у кіоску давно. Поліція тут буває часто. Оцей гуртожиток. Там вже збіговиська постійно, тому що дівчата живуть. Таке коїться, бійки, поліція тут часто, тому нічого дивного. Навпроти місця, де 15 січня близько 19 години відбулась сутичка, знаходиться спортивний комплекс «Зоря». Бахтерка Надія Михайличенко говорить, в цей час з тренування виходили діти. Ну і футболісти у нас. Мабуть, чоловік 50. Футболісти на вулиці грають, в цей час заходять речі забирати. А діти, хто вже йде, хто одягається, в такий час так. Виклик до патрульної поліції надійшов о 18:30. Свідки події пояснили, що був конфлікт між двома групами осіб, в ході якого одна група дістала предмети, схожі на зброю, та почала стріляти, здійснювати постріли в бік іншої групи. Внаслідок чого дві особи отримали тілесні ушкодження. Четверо учасників конфлікту втекли з місця події на автомобілі. Поліцейські знайшли порожню машину в одному з дворів поруч, а також у сміттєвому баку предмет, схожий на пістолет. Під час патрулювання поліцейські затримали одного із підозрюваних. Під час переслідування невідомий підбіг до автомобіля, марки «Мерседес» сів до нього та намагався скритися з місця події. Автомобіль був зупинений, особу було затримано. Під час затримання особи інспектори помітили в районі переднього сидіння автомобіля предмет, схожий на зброю. Зброю направили на експертизу. Відомості за вказаним фактом внесено за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі для правопорушників. Поліцейські затримали трьох учасників інциденту. Особу ще одного встановлюють правоохоронці. Травмовані отримали допомогу на місці події. До лікарні не зверталися. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. 15 січня до Головного управління Державної податкової служби з обшуками прийшли співробітники Служби безпеки України. Про причини розповів виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Дмитро Прокоф'єв. Також ситуацію прокоментували в Службі безпеки України.
Є якась кримінальна справа, яка розслідується СБУ по всій території України. Там фігурують якісь там підприємства та, як вони зазначили, якісь посадові особи ДПС. Ну, я наголошую, що посадові особи ДПС Миколаївської області не фігурують ні в яких там кримінальних справах та не порушують закон в своїй роботі. Це все. А щодо вилучення документів по якомусь там підприємству, ну, у них є тайне слідство, тому вони мали рішення суду, тому їм надали ці всі документи. От і все. Великого такого кримінального провадження за статтею 364 Кримінального кодексу. Хочу зауважити, що це було ці обшуки були частиною процесуальних дій, які проходили по всій країні поруч з Миколаївською областю. Ці обшуки відбувалися також і в ряді інших областей за фактом сприяння окремими комерсантами виводу в тіньовий сектор економіки понад 500 мільйонів гривень. Водолази обстежили ділянку акваторії річки Інгул, де буде облаштоване місце для купання на водохреще. Що підняли з дна водойми, бачили кореспонденти Суспільного. Нижня набережна. Водолази готуються до занурення. Температура повітря на момент початку робіт – мінус 2 градуси. Водолази перевіряють устаткування, рівень кисню в балонах, герметичність гідрокостюмів. Треба дружити зі своїм обладнанням, бути в ньому впевненим, бо воді може різне трапитись. Холодна вода, регулятори можуть замерзнути і припинитись подача повітря. Водолазні роботи у холодній воді потребують особливої підготовки, розповідає президент Федерації підводної діяльності і спорту Миколаївської області Сергій Кущ. Зимні роботи взагалі складні, тому що холодна вода – це особливі вимоги, тому беруть участь лише досвідчені плавці, які знають, як себе поводити в холодній воді. Тобто новачків тут немає, це достатньо високий рівень підготовки. Використовується легке водолазне обладнання, будемо прибирати дрібне сміття, яке знайдемо на дні. Якщо буде важке сміття, будемо оцінювати. Якщо буде реальна небезпека для проведення заходу, будемо це сміття прибирати або огороджувати. Водолази дістають з дна перші небезпечні предмети. Це сліди і культури наших горожан, які приходять, організовують в організоване красиве місце і це я не знаю, що вони тут пили. Сміття попадає в акваторію різними шляхами. Деякі предмети кидають самі містяни, деякі приносять течією. Трапляються речі, які не влазять до сіток, у які водолази складають зібране сміття під водою. Це виходить колесо, судя по прив'язаному, ну, як би, концу, це кранець. Здебільшого з дна підіймають пляшки, гілки, металеві предмети. Всі вони з часом обростають гострими мушлями, якими можна порізатися під час купання. Окрім нижньої набережної, де буде безпосередньо відбуватися водохреще, такі заходи відбудуться у корабельному районі, на Миві і в яхт-клубі. Тобто в традиційних місцях, де жителі Миколаєва виходять на святкування цього заходу. Підняте з дна сміття після закінчення водолазних робіт вивезуть на сміттєзвалище. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.